включаюсь, але наша трансляція постійно глючить. Постійно глючить по площі. Вже засікли 2-3 місяці, де нас постійно стараються вибити з каналу. Це одне з цих місць, це біля дороги, де машини підтримують площу, майже кожна машина. Дуже багато машин підтримують, водіїв, які їдуть. Це ви можете почути по завтра, там вже машин, це дуже багато людей підтримують. Паркуйся і виходь! Паркуйся и выходь! Паркуйся и выходь! Сюда є заклик до автомобілістів. Вони кричать їм «Паркуйся і виходь», щоб люди паркувалися і виходили до нас на площі. Тут подвір'я, які найближче знаходяться, скажу так, трошки їх два, і там, скоріше за все, нічого немає просто зараз. Слава Україні! Що можу показати, якщо дуже багато людей? Якщо ще кілька людей відпишуться, що хочуть побачити, що в подвір'ях, можу показати. Thank you.